Наскільки Європейський Союз на сьогоднішній день підтримує український бізнес, я б навіть сказав, тут середніх і малих підприємців, це буде основною темою, яку зараз ми і піднімемо, і обговоримо з координатором консорціуму ЄН Юкрейн Оленою Фесенко. Добрий раночок, пані Олена, проходьте, будь ласка, до нас. Доброго ранку. Доброго ранку, пані Олена. Ми раді вас бачити. Розбудили вас усе зрання. Так, я звикла рано вставати. Так, слухайте, наші політики люблять згадувати малий середній бізнес, коли в країні відбуваються певні такі, знаєте, турбулентні процеси і перетрубації. Ну тому що на середньому малому бізнесі реально тримаються величезні процеси, там державотворення, і це підтверджує той факт, що в Європейському Союзі ті країни, які вступали до Європейського Союзу, саме економічна складова була полягала в підтримці малого і середнього бізнесу. Хотілося б з вами теж сьогодні цю тему обговорити, проговорити, але в мене єдине питання. В Україні є середній клас? Середній клас чи да. Середній малий бізнес? Середній малий бізнес, ну це ще є середній клас. Я зараз так, знаєте, ставлю знак рівняння. Є в Україні середній малий бізнес. І, безперечно, є багато питань, які потрібно вирішувати на законодавчому рівні. Як змінювати законодавчо, щоб допомагати активному розвитку малому середньому бізнесу. Україна, зокрема, зараз вибрала євроінтеграційний напрям розвитку і приєдналася до європейських програм, до такої програми, як «Горизонт» і «Косми». І в рамках цих програм можна пробувати залучати як фінансування, так і досвід в розвинутих країнах світу і використовувати його в Україні. Чим малий і середній бізнес в Україні відрізняється від європейського? Ну, тому що мені здається, що це нова ланка в Україні, так? Яка зараз розвивається і потребує пильної уваги, як зі сторони нашої держави, так? Так, є багато питань в податковій, в законодавчому податковій галузі. Якщо говорити про правила, за яким живе середній і малий бізнес в Європі і в Україні, в чому тут різниця? Ну, в Європі є вже, скажімо, склалася культура ведення малого і середнього бізнесу. В принципі, Європа зробила акцент і ставку на малий і середній бізнес. Саме не на корпорації великі, а на малий і середній бізнес. Є безліч підпрограм, програм, мікрокредитування, чого не вистачає в Україні. В Україні фактично зовсім немає мікрокредитування, ну, скажімо, в тому розумінні, яке існує у Європі. Тобто змогу представниками малого і середнього бізнесу взяти кредит під маленькі проценти, без застави і так далі. Чому в Україні не сформувалася культура за європейським стандартом, враховуючи, що ну, Європейський Союз по великому такому рахунку історія успіху певною мірою, тому що ну, якщо ми бізнес там дійсно працює сильно? Так, але якщо ми будемо говорити саме про кредитний напрямок, для того, щоб отримувати кредити під малі відсотки, мають бути фінансові ресурси, фінансова подушка. Це питання більше до наших банків. Зараз ви ж знаєте, які проценти річні у банках, на яких умовах ну, дають кредити і так далі. Хоча зараз є, в принципі, появилися програми, які, ну, не зовсім, скажімо, це мікрокредитування для малого і середнього бізнесу, але за допомогою програм UFO Business, банк, Європейський банк реконструкції і розвитку, там, з німецьким фондом, вони якось виділяють кошти, які можна використовувати для пониження кредитної ставки. І, тобто, відповідно, виходить, що малий і середній бізнес може взяти кредити менші, під менші проценти, які зараз є на ринку. Тобто... Правильно я розумію, що ваша організація займається якраз от допомогою? Ні. Стосовно кредитування, ні. Чим? Я є представник консорціуму ЄН Юкрейн, це Enterprise Europe Network мережа, яка діє у світі. Так? Наш консорціум складається з 7 організацій. До нього входять як представники міністерства, так торгово-промислова палата, так представники інститутів і університетів. Консорціум фактично можна розглядати як такий локальний офіс, який діє в Україні, і який надає сервіс, тобто послуги до представників малого і середнього бізнесу, інноваційних організацій з метою
скажімо, євроінтеграції із метою міжнародної співпраці. Давайте... Пані, до питання. Богдан вам дуже класно влучні речі сказав з приводу правил гри, і що вони відрізняються від тих європейських і тих, які є в Україні. Наскільки я розумію, от ви згадали міжнародну програму «Горизонт», да? Я розумію, що українські підприємці почали долучатися до цих процесів. А як, скажімо так, їх відбувається долучення до цих міжнародних програм, якщо в Україні є своя історія з тими ж самими правилами розвитку і взагалі системи? Як тоді? Це якісь, ну, наскільки це важко зробити тоді? Тому що можна, знаєте, долучитися до міжнародної програми, але якщо в самій країні, в середовищі і всередині по-іншому все працює, тоді який сенс долучатися? Дивіться, що ми говоримо про програму? Зараз, в принципі, в Україні діють дві великі програми. Це як «Горизонт», так і «Косме». Якщо хтось до чогось долучається, значить він приймає правила гри, які існують в цій програмі. Тобто, хоча Україна долучилася, так, значить, вона мала прийняти правила гри, які існують в рамках цих програм. Що таке, наприклад, програма «Космо» і «Горизонт»? Це величезний, скажімо, така величезна парасолька, яка має в собі набір різних підпрограм. Ці підпрограми націлені на різні сектор-групи, як від бізнесу, так і до інновацій. Зокрема, наприклад, якщо ми будемо говорити про підпрограму «Горизонт», в неї є дуже цікава підпрограма, яка називається «ІСМІ-інструмент», яка в першу чергу націлена на малий і середній бізнес. На малий і середній бізнес, який хоче започаткувати, скажімо, свою якусь нову продукцію, так, яка не була на ринку, або якась покращена продукція. Європейський Союз надає можливості взяти участь в трьох фазах. Це фаза 1 – можливість отримати фінансування до 50. Це не мікрокредити, це грантові кошти, які не повертаються. Отримати фінансування до 50 тисяч євро. Друга фаза – це фактично від 1 мільйона до 2,5 мільйонів євро надається теж таке фінансування, але покривається Європейський Союз покриває 70% від загального бюджету програми. І третє – це вже більш маркетингова фаза. Як долучитися? Дуже все прозоро. Тобто будь-хто може подати, будь-яке підприємство може подати аплікаційну форму через портал, є єдиний вікно, скажімо так, в Європі, яке називається Funding and Tenders Opportunities. Будь-яка організація в Україні, вона напряму відкриває, фактично, тільки треба інтернет. Вона відкриває інтернет, читає правила, заповняє відповідні форми і подає туди свою аплікаційну форму. Проходить відбір, перевіряють, і якщо ваша аплікаційна форма, ну, відповідно, заповнена, так, це все анонімно відбувається. Тобто, фактично, до цього процесу неможливо долучитися. А якщо я молодий підприємець, я хочу зараз, ми за вами експеримент, заради експерименту. Хтось не здивиться з глядачів, хоче спробувати врешті-решт. Можливо, знаєте, прийшов той час, коли людина хоче бути незалежною, розпочати свою власну справу. Давайте маленькі зараз беремо. Не беремо навіть середні підприємництва, маленькі. Що малий бізнес такий, фактично? Чи може вона одразу, зараз ви говорите речі, зокрема, да, там суми називаєте певні, чи може вона одразу розраховувати на те, що може долучитися до певної міжнародної програм? Чи все-таки тут має бути для того, щоб навіть заповнити аплікаційну форму, да, про яку ви зараз говорите? Тут має бути якісь на конкурсній основі. Ще й на конкурсній основі. Безперечно. Тобто, ну, я так розумію, що це як з першим робочим місцем. Якщо тебе нема досвіду, то тебе на певну вакансію можуть не взяти. Тут така історія може спрацювати? Чи, в принципі, безперечно. Є шанси у молодого підприємства? Є шанси. Є? І я би, наприклад, радила, якщо тільки-тільки розпочинати свою справу, то, наприклад, скористатися іншою підпрограмою в рамках програми «Косме». Це програма, яка націлена саме на малий і середній бізнес. Там є дуже така цікава підпрограма, яка називається «Erasmus+», яка націлена на стажування малих, я знаю цю програму. Да, малих молодих підприємців, «Erasmus+», молодих підприємців з України в будь-яку європейську країну світу. І там давайте. Янг, я, вибачте, я просто скажу, щоб не вертати
до тої програми. Янг молодий підприємець, так, мається на увазі не людина молода, а підприємець будь-якого віку, який відкрив свою справу, і ця справа фактично на ринку чи компанія на ринку не більше 3 років. Або людина, яка тільки хоче відкривати, але вже має якісь бізнес-модель, має бізнес-план, і фактично треба подати мотиваційний лист, заявку, і можна взяти участь. Я просто хочу ще навіть спростити те питання, яке ти ставила. От, наприклад, нам втрьох набридло телебачення, і взагалі не знаємо, чим займатися, вирішили ми відкрити в своєму місті, там десь в Києві. А ще закон про обмеження інформації. Ще й закон, тому, можливо, скоро так і буде. Да. Вирішили ми відкрити 3 кав'ярні. У нас є гроші лише на оренду якогось місця, але немає там ресурсів і немає зв'язків, які нам допомагають розвиватися. Ми думаємо, що нам треба звернутися до вашої організації. Але питання навіщо? Ну, тобто, ми от приходимо до вас, і що ви нам пропонуєте, що ви нам можете дати, як молодим підприємцям? Дивіться, якщо ми будемо зараз говорити про те, чим ми займаємося, то от я якраз хотіла показати, я представляю Enterprise Europe Network. Це є така європейська величезна мережа, яка діє в 70 країнах світу і об'єднує різні організації в різних країнах світу. І для чого ми працюємо? Ми працюємо для того, щоб допомогти вам знайти партнерів в тій чи іншій країні, для того, щоб зробити промоушен вашої продукції. Давайте. Там вимоги єдине, що до продукції, продукція має бути сучасна, яка має... Будь, подивись, там є кав'ярня, ні? Поки не побачиш. Там загалом інформація. Має якісь, скажімо, інноваційну ізюмінку, так? Пані Олена, ну розумієте... І ви приходите, почекайте, дайте я закінчу. Він, наприклад, підприємець приходить до нас, так? Ми його питаємося, що вам потрібно? Вам треба інвестора, чи вам треба бізнес-партнера, чи ви маєте вже продукцію, ви хочете її донести інформацію на європейський ринок. Відповідно, вони заповняють відповідні профайли, і ми їм надаємо ці послуги. Хочу зразу зазначити, що якщо ми говоримо про Enterprise Europe Network, то ці послуги безкоштовні. Ну, тепер більш-менш зрозуміло, і мені здається, дійсно гарна можливість. А за якими знаками ви шукаєте бізнес-партнерів? От ви звертаєтеся до вас людини, ну, з нульового бізнесу, от початківець. Дивіться, Enterprise Europe Network, вона має величезну базу даних. Ми, як партнери консорціуму, яка маємо... у вас база даних? Це європейська база даних, це не українська база даних, це європейська база даних. Ми маємо ключі, маємо до неї доступ. Так. Тобто, якщо до нас звертається підприємець, ми, по-перше, перевіряємо, так? Чи він не банкрот, це перше, що ми провіряємо в базі. Так. Українці зараз теж перевіряєте, чи не банкрот? Є українські відкриті бази, де можна провірити, чи підприємство зареєстроване, чи не зареєстроване, чи воно діє і чи воно не банкрот. Так? Українських, безперечно. І такий принцип діє в кожній країні, де є консорціум. Так. Там також є свої консорціуми Enterprise Europe Network, і вони мають нести відповідальність за клієнтів, про яких виставляють інформацію в цій базі. Тобто, скажімо так, це перевірена база. І коли до нас приходять підприємці, ми з ними розмовляємо, виясняємо, що саме їм потрібно. І потім вже в базі, по ключах, по ключових словах шукаємо. Можливо, вже є людина з іншої країни, яка також шукає, чи таку продукцію, чи бізнес-партнера шукає, так. Чи, наприклад, хоче там знайти дистриб'ютора, чи відкрити підприємство. Є дуже різні багато послуг, так. Зараз, наприклад, якщо ми говоримо про малий і середній бізнес, Європа зробила акцент не на сировинний шлях розвитку, так? А на інноваційний. Європа вкладає просто величезні кошти, не тільки Європа. Ви подивіться на Китай, подивіться на Штати. Вкладаються величезні кошти в розвиток науки, інновацій. Мені, наприклад, шкода, що Україна, маючи такий сильний інноваційний капітал, так, він фактично губиться зараз. Не вкладається в науку кошти. Пані Олена, а так. Багато європейських бізнесменів зараз хоче співпрацювати з українським підприємством? Хотів спитати якраз. Ну, наскільки взагалі тема наскільки українського активно? Підприємства так, тенденція на розвиток, якби на підйомі з нами працювати, чи все ж таки нас ще бояться? Скажемо, можливо, чогось очікують. Може, так з обережністю ставляться. Остерігаються. Ні, не остерігаються, просто з обережністю ставляться. Але запит є великий. Я бачу, що з кожним роком все більше і більше інформації поширюється в світі. По яких все ж таки напрямках більше?
про Україну. І не тільки з точки зору, що в нас війна, а з точки зору, що в нас є дуже хороші інвестиційні можливості, що в нас хороші землі, що в нас хороший людський капітал, освічений капітал. Українці вміють працювати, так, якщо вони беруться до справи, вони і стараються довести до кінця. Тобто, знаєте, так скажемо, що на бізнес на кожної країни позитивно впливає. Ні, накладаються якісь психологічні норми. Та є, наприклад, там деякі, ну не будемо називати, які країни, де там день починається з кави, вони там потім сієста, півдня, да, потім сієста, потім добре. Є різні передумови. Українці все ж таки звикли працювати. Працюють інноваційно. Мені дуже подобається, тому що я, наприклад, зараз буваю на ринку на різних виставках. Цікаво підходити до наших виставкових, скажімо, місць, де представляється продукція. Вже не навчилися робити упаковку, представляти свою продукцію. Тобто явно, якщо зустрічаєш, наприклад, рівень уже інший. Рівень, так, якщо порівняти, наприклад, там 7 років назад і зараз, то продукція фактично вона як європейська виглядає. Почала підтягуватися сертифікація, стандартизація. Тобто почали компанії вкладатися і в маркетинг, в аналіз ринку. Раніше цього всього, мені здається, навіть згадайте, там років 10 назад. Можливо, виходу цього не було такого на європейський ринок. Це теж якби це обмін, попит. Так, це є зараз іде дуже активний завдяки того, що йдуть євроінтеграційні процеси, йдуть обмін. Так. Плюс зараз, наприклад, відкрили ще безпаспортний, так, безвізовий а доступ до будь-якої європейської країни. Люди активно почали дуже їздити, і це налагодить не тільки культурний обмін, це так само і бізнесовий обмін. Ну, я думаю, що тут працювала економічна частина і нашого асоціації з Європейським Союзом. Безперечно. Пані Олена, знаючи, як працюють ці всі міжнародні програми, я хочу вам наступне питання зараз буде, але перед тим хочу до вас. Знаючи, зсередини, як вони працюють, і дійсно зараз ви сказали такі привабливі моменти. Я думаю, що будуть охочі, хто захоче, в принципі, взяти участь у цих програмах. Ви особисто не хотіли заснувати свій бізнес? Ні. Чого? Тому що в Україні. Ви ж стільки всього знаєте, знаєте, як це працює і так далі. Знаєте, кожна людина має бути фахівцем своєї справи і займатися тим, що їй ближче до душі. Скажімо так, я людина інноваційна, я хочу і мрію, щоб в Україні, розвивалася освіта, наука, щоб я бачила, що знання, які накопичилися, технології, які накопичилися в науці, передавалися в бізнес. І я хочу допомагати цим процесам. Я хочу, щоб в нас в Україні була своя продукція інноваційна, яка дала фору там різним розвинутим країнам світу і так далі. Для цього у нас є всі ресурси. Треба просто фактично зосередитися, подивитися, які моменти в нас не допрацьовані на законодавчому, на податковому, на митному, скажімо, рівні, допрацювати, дати можливість людям дістати фінансування, мікрокредитування. Мені здається, що це дуже важливо в Україні. Пані Олено, розкажіть, будь ласка, нам з якимись нормальними процентами. І ці процеси підуть швидше. Розкажіть, будь ласка, тоді приклади, які можете озвучити в прямому ефірі, успішної співпраці представників середнього малого бізнесу, які є українцями, саме по цих міжнародних програмах. Якщо можете, розкажіть. Так, наприклад, Богдан говорив про кав'ярні, і от щоб це такі, знаєте, на прикладних було історіях, щоб, можливо, ми зараз поділилися, бо я знаю, що ви тренінги проводите там у Вінниці, я знаю, що має відбутися для теж тих, хто на сьогоднішній день HR, у нас таке є поняття, да, там працевлаштування. Щоб нас зараз послухали глядачі, можливо, хтось дійсно захоче цим займатися взагалі по життю. Давайте я можу так, якщо мені дасте там 2-3 хвилини, розкладу по полочках. Давай. Якщо ми говоримо про програму «Горизонт», це програма, яка націлена на інститут, університет і малий середній бізнес. Так? Відповідно, так і програми поділені. Тому, якщо ми будемо говорити статистику, скільки організацій вже отримало фінансування, у мене немає поділено по секторах, якщо ми про горизонт говоримо. Але загалом я знаю, що десь приблизно 200 організацій в Україні, які приймають участь як партнери в консорціумах і отримують фінансування. Тобто, в принципі, на всю Україну десь приблизно 200 організацій різних. Тобто від бізнесу до наукових і освітніх організацій отримують фінансування. Це не кредити, це є грантові кошти, які даються на виконання певних завдань, і перед яким ця організація, яка отримала, повинна
прозвітуватися перед Єврокомісією. Єврокомісія дивиться, перевіряє, якщо вона погоджується, вона акцептує ці звіти. Це ми, якщо говоримо про, про програму «Горизонт». Угу. Якщо ми будемо говорити про специфічний такий кол в програмі «Горизонт», як SME інструмент, який був націлений, так він не називається, SME. SME – це Small Medium Enterprises, тобто це малий середній бізнес. То в цій програмі зараз є переможців, якщо я не помиляюсь, 11 українських організацій отримали, чи 12 організацій отримали фазу 1, тобто вони отримали 50 тисяч євро на стартові, це стартові гроші, на старт розвитку їхнього бізнесу. На що можна використати ті кошти? Ці кошти можна використати на стандартизацію продукції, на маркетинговий аналіз, на підготовку виходу стратегії на ринку, на, скажімо, пошук бізнес-партнерів і так далі. Тобто це стартові кошти, які даються підприємству, і вони, в принципі, досить потрібні. Так? Це ми говоримо, десь 12 підприємств виграло. Плюс я знаю, що два підприємства в Україні виграли більше мільйона євро. І ці кошти даються на запуск виробництва продукції. Останні, хто виграли, це SolarGap, це така компанія українська, яка випускає розумні жалюзі. Тобто в них є зараз прототип вже, який на ринку, який вони вже почали продавати, а зараз вони хочуть в Україні запустити лінію по виробництву. Це в Чернігівській області? Ну, в них під Києвом, я знаю, офіс. Це ті жалюзі, які... Повертаються під залежності від освітлення, змінюють свій кут. Так. І чим вони цікаві, що вони накопичують... Що... Ну, це нові технології. Так, ну, безперечно. Ми говоримо, в принципі, Європа зробила ставку... Акцент. Ага, на саме... нові технології. Кав'ярня – то вже вчорашній день. Ні, ну просто розумієте… Можна зробити технологічну кав'ярню. Ніколи ви не станете успішні в глобальному ринку, якщо ви, йдете по якщо ви будете займатися виключно сировинною, сировинною, випуском сировинної продукції і лише сельським господарством. Ну, але тут ви говорите про такі… такі організації, такі компанії, які складно віднести до малого бізнесу в класичному розумінні. Чому? Виробництво сонячних панелей – це, ну… Це маленька це компанія. Панелі, це жалюзі. Їх, це жалюзі. Так, це жалюзі. Їх там, наскільки я знаю, 10 чоловік. Угу. Тобто це… Але це все одно технології, малого і середнього бізнесу. Обладнання там… Ну так це і є середній бізнес. А я кажу про малий. В моєму розумінні малий – це не, ну, не той бізнес, який виробляє… Якісь технологічні подивіться речі. Визначення малого та середнього бізнесу. Якщо ми говоримо по європейських нормах, то взагалі малий середній в них рахується до 250, скажімо, робітників. І там є обмеження, я от не пам'ятаю, скільки 100 мільйонів річний оборот. Ну, в Україні теж є обмеження по річному обороту. І, ну, так само є, я не пам'ятаю точно, по-моєму, 50 чоловік – це ще мале підприємство. І є обмеження, скільки ви отримуєте за рік. А дивіться, зараз ми покажемо щойно ми тут з редактором. Ось так виглядає, да? Інформацію можна почитати про програму «Космо», правильно, да, звучить? Угу. Да? «Вікно можливостей для малого та середнього бізнесу». Пані Олена, скажіть, ось тут вся інформація, тут повністю все є, і контакти консорціуму, і з координатами, з телефонами розписано більш-менш. І насправді на цьому сайті, який ви теж можете бачити на екрані, от я зараз дивлюсь, там велика купа інформації, яку можна скористатися, почитати. Якщо щось не зрозуміло, можна виходити на прямий зв'язок і це все обговорювати. Наші науковці, які завжди жаліються, що їх тут не цінують, і вони змушені виїжджати. Отут можна примінити всі свої здібності. Пані Олена, а обмежується чи там оговорюється от... цей термін, коли треба відзвітувати за той грант, за ті гроші. Ну, от я, приміром, почала, а не пішло у мене, мені дайте ще рік ще. Тобто, як це відбувається? Тому що сума від 50 тисяч і вище, ви говорите про досить. Я на рахунок просто хочу зробити таке, ну, зауваження, чи може такий ремарк до вашої репліки, що науковці жаліються. Ну, вони правильно роблять, тому що, вибачте, в Україні, якщо ми будемо говорити про рівень зарплат, які зараз є в науковій секторі... Я знаю, секторі, мене сестра наукова співробітника, кандидат технічних наук. То там наук. Мінімалка. Тобі, це 4 тисячі чи 5, тобто пройде рік-два, і ми взагалі про науку в Україні не будемо говорити, не буде про що говорити, тому що всі вийдуть, або просто
перейдуть в інші галузі, скажімо, сектори економіки. Так? І ніколи не задавали собі питання, чому в Україні так стрімко почав розвиватися IT-сектор. Тому що в Україні було дуже багато, скажімо, прикладних технічних спеціальностей, та там фізиків, хіміків, біологів, математиків, прикладників, які в якийсь момент зрозуміли, що їм нема куди йти. І фактично почали започатковуватися IT-компанії, і ці люди, вони дуже швидко сприймають цю інформацію, у них є хороший бекграунд, базис, тому так швидко почав розвиватися IT-сектор. Тепер, якщо ми повертаємо, тому я думаю, для нового президента, нової команди, я не знаю, чи мене чують, я вважаю, що це просто, ну, дуже важливе питання, звернути увагу на науку, що там відбувається. Науку, якщо в освіті так почали піднімати зарплати, то просто на мінімалці в науці це не, ну, не серйозно виживати. Я вважаю, що мають переглянути цей тарифний стіл, таке, що зараз робилося. Піднімалася весь час мінімалка, а тарифна сітка не переглядалася. Тепер інженер і прибиральниця отримують однаково. Розумієте, ну це, ну, неможливо. Не, в жодній країні світу такого немає. Інженер приймається на інженер людина з вищою освітою, яка закінчена не тільки бакалаврат, а магістр. І в результаті вона отримує зарплату прибиральниці. Відповідно, в нас молодь після закінчення університетів на 70% виїжджає. Це, ну, для чого вкладати гроші в, скажімо, освіту, в освіту, це, якщо так, в нас всі молоді, фактично вони мріють. Потім ростемо для Європи. Так? Я просто працюю з ними, вони мріють виїхати, тому що в них немає можливості тут залишатись. Тепер стосовно, якщо ми повернемося до грантового фінансування. Дуже коротко. Так, коли, да, коли грантове фінансування за гроші. Так, так, це дуже чітко регульовані норми. О, є добре. Чітко регульовані правила. Тобто ви отримаєте кошти, у вас є календарний, скажімо, графік, коли ви маєте подати прогрес-репорт, тобто що зроблено, є індикатори. Я, наприклад, от просто захоплююся, як побудована програма звітності. Дуже коротко, дуже чітко виставлені KPI, тобто виставлені індикатори, до яких ви маєте досягти, терміни. Терміни порушувати не можна. Якщо ви порушуєте, відповідно, за кожним проєктом закріплений є свій проєкт-менеджер. Який... Пані Олена, дякую вам. Ми теж не можемо порушувати терміни. Вже маємо дякую, вам завершувати. Дуже, я вам дуже дякую за ваш текст про науковців. Це дуже важливо. Я знаю це на прикладі моєї родини. І я знаю, що це принижує людей, які дійсно своїми умами роблять щось для... Ну, дуже важливе для тут країни. Навіть питання в тому, що цей капітал можна використати і ще більше ресурсів надати на і нашу економіку. Олена Фесенко була в нашій студії, координатор, якщо я правильно кажу, EEN Ukraine Consortium. Enterprise Europe Network. Дякуємо. Ukraine в Україні. Дякуємо. Сайт показали. Дякую. Хто хоче скористатися, скористайтеся.